Інна Кульська. Вересень. Щедрий місяць вересень, у віночку з вересу. Все добро, що в нього є, щиро друзям роздає. От у свій найперший ранок він зустрічає школярів, дав і яблук на сніданок, і жоржин для вчителів. От такий-то вересень, у віночку з вересу. Інна Кульська. Вересень. Щедрий місяць вересень, у віночку з вересу. Все добро, що в нього є, щиро друзям роздає. От у свій найперший ранок він зустрічає школярів, дав і яблук на сніданок, і жоржин для вчителів. От такий-то вересень, у віночку з вересу.